27 грудня 2017 року відбувся наймасштабніший обмін полоненими за час війни на Донбасі. Тоді додому повернулося 74 наших земляки. Бойовикам Україна віддала 233 особи. У список на обмін потрапило й прізвище вченого Ігоря Козловського, який провів у полоні 700 днів. Його порівнюють із Віктором Франклом, всесвітньо відомим психотерапевтом, в'язнем таборів Аушвіц і Дахау, чиї сформульовані стратегії виживання і досвід лягли в основу книги і стали світовим бестселером. В Україні Ігор Козловський – легенда. І от уявіть собі, ця людина, яка насправді не мала жодних, я би сказав так, це не була людина, яка була політиком. Це була людина, яка просто несла правильні цінності, фундаментальні цінності. І ось ця людина раптом стає ворогом так званої ДНР. А просто за те, що людина вчить інших свободі. І ця людина потрапляє на 2 роки в страшні випробування, в тюрму, в катування, в приниження фізичні і так далі, і так далі. І людина, яка... Я зустрівся з ним через декілька днів після його щасливого повернення з полону. Я побачив ту саму ціннісну, цілісну людину, яку я бачив до того. Людина, яку ці переживання і пробування абсолютно не зламали. Я захоплююсь цією людиною, я вважаю, що ця людина повинна і має право доносити фактично свою позицію і свій рецепт стійкості до всіх людей навколо, тому що це не просто, знаєте, людина з великою мужністю і великими цінностями життєвими, якісними, а це живий приклад того, от як можна. І не дай Бог комусь з нас чи глядачів, які нас дивляться, колись пройти через такі випробування. Не дай Бог. 7-му каналу вдалося записати з цією дивовижною людиною ексклюзивне інтерв'ю. Не тільки окупанти, але й колаборанти, вони так чи інакше слідковують тих, хто має іншу думку. І там існує та система, яка у свій час існувала в Радянському Союзі ще в 30-ті роки. Це доноси, це так звана наружка. Відслідковують тих, хто так чи інакше мають ту чи іншу позицію, яка може відрізнятися їх з всіх точки зору, є загрозою для так званої молодої республіки. І я вже пізніше дізнався, що за мною вже слідкували. І були доноси, і ці доноси потім зачитували під час моїх катувань, під час уже, коли вони робили так звану справу, карну справу. Люди, які там писали ці доноси, вони зафіксували, що я маю проукраїнську позицію, що я приймав участь в Майдані на території Донецька, що я організовував так званий молитовний марафон представників різних конфесій на підтримку України. І я виховав ціле покоління учнів, які мають свою свідому проукраїнську ціннісну позицію, які виїхали в Україну. Тобто безліч різних таких моментів, які з їх точки зору є загрозою. І мене заарештували на вулиці, коли я виносив сміття, і кинули в підвал. Так почалося моє життя, я б сказав, протягом 2 років в умовах, які не пристосовані для того, щоб жити. Коли ти опиняєшся в таких умовах, ти дійсно потрапляєш в інший світ. В інший світ, тому що люди, можливо, і жили тут поруч з тобою, але ж таке враження, що ти їх не знаєш. Вони говорять іншою мовою, мовою не тільки там лінгвістична, вони говорять мовою інших цінностей, інших понять. Люди, які живуть, можливо, зовсім не тим, чим жив ти. Вони не читали твоїх книжок, вони дивилися те, що дивився ти. І, по-друге, це вражає, що дуже багато людей патологічних. Патології, на жаль, вони є в повсякденності. Але ж в екстремальній ситуації вони, як будь-яка хвороба, воно загострюється.
І коли, наприклад, тебе катують годинами, начебто це ж не звіри, це ж люди. Але ж вони, катуючи, не відчувають якесь задоволення, яке, коли тебе принижують, коли ти страждаєш на їх очах. Це, можливо, це компенсація яких комплексів. Вони змінюють один одного, це годинами відбувається. Що це, про що це говорить? Це говорить про те, що людина недосконала, зрозуміла, але ж так впасти, так опуститися до того, щоб знущатися з іншої людини, це вже момент, який не може не дивувати. На цій території, я б сказав, такий експеримент по відтворенню міфу про Радянський Союз. Зачистка всіх, хто так чи інакше думає, взагалі думає, не просто інакше думає, просто думає. Люди, які мають іншу позицію, яка відрізняє їх від тієї, яку вони обрали для себе. І це є, я б сказав, таким механізмом тотального відслідковування інакомислення, викорення цього інакомислення і фактична зачистка. Мені заарештували в 16-му році, в січні місяці. І це, я б сказав, не є повноцінне якесь державне утворення. Це дійсно маріонеточний такий окупаційний режим, який не просто керований з боку Росії, але і створений саме для того, щоб знесилювати Україну. Щоб створити, дати на цьому просторі України ту постійну рану, яка кровоточить, забирає сили, забирає ресурси, фактично прив'язуючи до цієї війни і не тільки наші збройні сили, а й економіку, наші погляди, нашу психологію, і таким чином робити так, щоб Україна була у фарватері Росії. Це зроблено навмисно для Російської імперії, а це ж імперія. Головне робити такі буферні зони. Ми знаємо, що такі буферні зони зроблені на території Грузії, така буферна зона і Придністров'я, з тим, щоб далі просуватися в відтворенні того, що вони назвали «Русський мір». Ця міфологема «Русського міра», вона реваншистська. Це певний реванш по відтворенню. І там немає нічого людського. Там не цікавлять долі людей, не цікавлять їх життя. Цікавить тільки територія, ресурси і так звана хімера імперського такого минулого. І це дійсно, якщо не тільки казати, що це реваншистська ідеологія, можна сказати, що це і людина-ненависницька ідеологія, яка на кшталт тих ідеологій, які виникали в Європі в 20 столітті, та ж нацистська і фашистська ідеологія. Це поступовий процес. Поступовий процес, який, ще раз підкреслюю, там є люди, які чекають Україну. Там є. І тут проблем з ними немає. Є люди, які зорієнтовані на Росію. І зрозуміло, що вони не зможуть жити в вільній Україні. Або вони прийдуть на таке напівпідпільне внутрішнє існування. Або будуть тими, хто виїде до Росії. А є переважна більшість людей, з якими треба працювати. Індиферентні люди, які є будь-де, в Одесі, в Києві, у Львові, в Харкові, во Франції, в Сполучених Штатах. Я таких людей зустрічаю постійно. Ті, хто живуть повсякденним життям, їм все одно, яка влада, з ними треба працювати. Це довгий процес, безумовно довгий процес, але ж ми з історії знаємо, що такі процеси відбувалися в різних країнах. Наприклад,
так звана Німецька Демократична Республіка, так, і Федеративна Республіка Німеччини. Вони ось з'єдналися після років різного існування. Так, досі відчувається різниця між східними німцями і західними. Але ж цей процес, він поступово буде, ну, я б сказав так, змінювати свідомість, робити щось спільне. І ми знаємо, що Ангела Меркель, вона з Східної Німеччини. Вона формувалася там як комсомолка, там, але що вона стала лідером вже об'єднаної Німеччини. Все можливо. Україна не буде торгувати своїми територіями. Це наша територія. Щоб не відбувалося, як і Крим, так і окуповані території Донецько-Луганської областей, це наша Україна. І ми на цьому стоїмо, і ми з цього не зрушимо. Але ж є перелік різних проблем, пов'язаних з тим, щоб реінтегрувати цю територію в тіло всієї цілісної держави. Це процеси не тільки повернення території, це повернення і свідомості людей. Так звана деокупація свідомості, з тим, щоб люди, які там живуть, там же різні люди живуть, хто стоїть на проукраїнських позиціях, хто стоїть на проросійських, але більшість людей, вони дезорієнтовані, вони індиферентні, в них немає тих чи інших вподобань, але ж вони хотіли б просто жити, знаєте, як живуть люди, потребами, для того, щоб вони було все добре, як було до війни, як вони кажуть. І з цими людьми треба працювати. Зрозуміло, що головним для того, щоб була реінтеграція, це повернути кордон, вийти на кордон. А по-друге, це проблема безпеки. Безпеки людей, які знаходяться там, так і безпеки тих, хто є в Україні. Тому що ця територія перенасичена зброєю, і ця зброя може опинитися і на підконтрольній Україні території. По-третє, це справедливість. Люди, які починали цю війну, починали агресію проти України, ті, хто скоїв ті чи інші злочини, катував, розстрілював, вбивав полонених, просто людей. Ці люди повинні бути покарані. Що стосується вимушених колаборантів або тих, хто так чи інакше був, ну, вимушений співпрацювати з цим режимом. Зрозуміло, що буде там амністія, буде перехідне правосуддя. Тобто це є етапи. Етапи. Це, я б сказав, така довга дорога. Дорога, яка потребує і сил, і розуміння, повинна бути державна стратегія стосовно цих кроків, повинно бути бачення, що ми хотіли би будувати разом, яку Україну, привабливу для всіх, і незалежно від національності, від розповідання. Тобто Україна як держава і створення громадянського суспільства, як такого зрілого, цілісного. Україна повинна бути правовою державою, тому на цьому повинні працювати наші законотворчі органи. Україна повинна бути європейською державою, і це означає, що ми повинні сповідувати цінності європейські, а це мається на увазі і цінність життя, цінність справи свобод людини, цінність верховенства права, цінність відкритого суспільства, цінність зрілого громадянського суспільства. Тобто є цінності мирного співіснування. Тобто за це боролася і не тільки Європа, взагалі світ. Є і громадянська національна ідентичність, тобто усвідомлення себе представником української громадянської нації. І це є завдання. Ми різні, регіонально різні, і культурно різні. Але ж це і не тільки не проблема, але це і наше багатство. Єдність в різноманітті. Чому ні? І це також є особливості нашої громадянської нації. Якщо ми зможемо зрозуміти, що у нас є спільне благо, що у нас є одна територія, яку повинні ми всі плекати, вкладати ті зусилля для того, щоб вона давала
ця земля все необхідна для не тільки для нашого існування, але ж і можливо і давала і іншим країнам. І у нас є одне небо, одна земля, у нас одне повітря, і ми це повинні знати, що це наша спільна благо, яке залишили нам наші предки. І для цього повинні спільні зусилля. Для того, щоб були спільні зусилля, треба солідаризуватися. Повинна бути солідарність. А ми повинні за дужки виносити ті чи інші свої вподобання заради цього спільного блага, заради майбутнього, заради наших дітей, онуків, тобто працювати. І тоді ця ідентичність і та, я б сказав, гордість і та гідність, заради якої люди гинуть і зараз на цій війні, ця гідність – це, я б сказав, також цінність. Чому? Тому що гідність – російська пригодність, да? Тобто ти дозрів до чогось. Ми повинні стати гідними, тобто зрілими громадянами. І тоді це різноманітна, мозаїчна, поліфонічна наша ідентичність буде нашим багатством. Ми живемо в глобальному світі. Ми живемо в глобальному світі і економічно, культурно, політично. Ми так чи інакше просто спілкуємось з іншими народами, іншими країнами. Ми є членом Організації Об'єднаних Націй. Націй, не держав, до речі. Це означає, що ми, як Україна, як феномен на нашій земній кулі, ми повинні бути і не тільки своїм обличчям, але ж і бути відкритими. До речі, це було характерно для України завжди. Ми були завжди відкриті до тих чи інших позитивних культурних впливів. І Україна тому і стала тією країною, де люди знайшли притулок з різних, і з Європи, і з Азії, знаходили саме тут свою батьківщину. І це добре. Ця відкритість характерна для нас. Це не означає, що ми повинні розмивати свою ідентичність. Це означає, що у нас є ті сили, які дозволяють кожному відчувати себе тут, в Україні, своїм, да, знаходити ту саму можливість зреалізувати себе саме на цій території. І зараз в світі немає жодної країни, яка могла би існувати без підтримки, без взаємодії з іншими країнами. Це нормальний процес. Це нормальний процес. Ми знаємо, наприклад, Сполучені Штати Америки, могутня держава, а має найбільший в світі борг, тому що вона також бере щось у інших країн. Це нормально? Це нормально. Але ж це не означає, що ми повинні втрачати свій суверенітет. Це наше святе. Ми незалежна, суверенна держава. Ми можемо торгувати своїм суверенітетом. Да. Ми можемо щось давати світові, щось брати від світу. Якщо подивитися навколо, кожен з нас має одяг з різних країн, має користується смартфонами, які прийшли з інших країн. І я думаю, що цей такий обмін, ми також можемо щось світові давати, щоб ми зустрічали ті чи інші свої товари, наприклад, в Європі, в Азії, і ми були б горді цього, безумовно.